Вітаємо вас на Євромайдані. Вітаю. Представтеся, будь ласка. Мене Валерій звати. Звідки ви, Валерій? Я вже київлянин, але родом з Хмельниччини. Що маєте сказати Україні? Мав таку нагоду вчора затриматися вдома. Ну, як затриматися? Залишитися вдома по обставинам. І, ну, можна сказати, це вже крик душі, це вже такий негатив, який вчора черпнув інформації. Буквально за день можна подивитися новості там за дві неділі, що проходили. Наші міністри нам розказують, що в нас все гарно, все налагоджено, в общем, життя в шоколаді. На що я це теж дивлюся з таким негативом, з такою злістю. Вчора інтерв'ю голови профспілок. Людина розказує, що там вже на нього якесь, що це не було незгубне погоджено, і народ якби заселив це здання. Ну, я не знаю, чи його можна назвати головою після цього профспілок, тому що, ну, максимум такий, знаєте, завгосп, якому дали по шапці, і знову власть міняється, і міняємо шапку тоді. Той самий Беркут вчора, ну, я не знаю, як так може влада, Беркут б'є дубинками, влада зверху б'є морально, вбиває людей, розумієте? Тобто це такі всі ці інформація, яка вливається, не, тут все хорошо, да, спотворена, яка не відповідає дійсності. Беркут дає інтерв'ю з розсіченою бровою, мордяка 2 на 2, лупив десь палюгою, зрикошетило йому, а остальні сидять в коридорі, прикриваються знімками рентгенівськими і заявляють, що в них пострадалих 80 чоловік. Ну, як так можна людям заливати таку інформацію? Це для мене, ну, незрозуміло, якби. Інтерв'ю показують, вигнали донецьких людей, яких я також поважаю і люблю, весь народ України, вигнали на часову демонстрацію. Ну, люди, хочеться кричати до вас, що виходьте з цих кліток, і вони розказують, що ми будемо строїти Європу в Україні. Так, блін, я можу сказати, що я готовий йти в союз з чукчами, але не з цією владою, яка нас так пригнічує, яка у нас немає ні за кого. Тобто, владі, я не знаю, їй, мабуть, тут нас запитували, чи ми романтики. Да? Я думаю, що їм вже пора, їм не завадить ця романтика, така як украл, випив в тюрму. Ну, от це для них такий оптимальний варіант зараз буде. Ну, це все таки, я говорю, хочеться докричатися до цих людей, які не соображають, які сидять вдома. Я читаю там надпис, сьогодні читав, сидиш вдома, не ний на владу. Оце, мабуть, буде відноситися до цих людей, тому що їх закривають в клітку, їх виганяють на мітинг на часок з організації, дьорнули, в автобус закинули, давай на площадь, помахай флажками, якщо щось не так, тобі дубінярою в спину, блін, чи в голову. От я ж не з доброї волі, я дивлюсь на міліцію, на якусь, не знаю, мавпу з палкою, від якої не знає, що чекати, тому що я вважаю, що люди, герої, яких можна назвати воєнними, міліціонерами, це афганці, це воєнні от відставці, які дійсно стоять і захищають наш народ. Нехай навіть це може бути з якоюсь їхньою мінімальною, може, користю, але люди просто стали за народ, а не стоять подворотні і чекають, де ти визирнеш із-за угла. Ну, хотів би ще раз підтримати весь народ. Слава Україні! Дякую. Героям слава! Дякую вам дуже, пане Валерій. До побачення.